Не хочемо, щоб нашу школу закривали. Щоб закривали школи, щоб школа була відкрита. Дітей 25 дітей, чому закривають її? Хочу дати до Плугова. А ми не хочемо дітей давати до Плугова возити. Маленькі діти. Діти привикли тут до дітей і до вчителів. Діти слухати навіть не хочуть, щоб десь йти інакше. А коли повідомили вас, що буде школа закриватися? То вже інтернет нас повідомив. Ні, директор наш само собою повідомляє, що школу закривають. Так само до Укрепкого зверталися, він теж підтвердив, що школу закривають, але ніби ніяких документів ще конкретно нема. Він тільки каже, щоб дітей тільки до Плугова, щоб діти наші їхали, буде школярик возити до Плугова. Не на Новоселище, ще десь тільки до Плугова, а там траса, ми не хочемо давати. Ми так возимо дітей з Луки. А як альтернатива, якщо не до Плугова, то куди б ви хотіли? До Золочева. Діти ходять в музичну школу ще до Золочева. То я так забираю, з уроків випрошую, і дитина їде до музичної школи. Ну, тут ще є Новоселище ніби, але сказали зараз шкільний, що так він їде в ту сторону, що їде, діти доїжджають до селища. А виходить, що з літого року він приїхав наоборот, і Новоселище діти не попадають, тільки до Плугова. Так, бо він їде сюди, а він буде так якби назад, хочуть до Плугова дати. Є 25 дітей, то чого мають школу закривати? Діти маленькі є, на другий рік буде багато дітей, через 2 роки ще буде більше дітей. Діти одні виходять, другі діти приходять. Треба щось робити? Школа гарна, ремонти батьки роблять за свої гроші, все роблять ремонти. Держава на школу майже нічого не виділяє. Що зробили батьки? Вікна поміняли, класи чистенькі, грибка нема. Новоселище має грибок. І там не закривають так. Школи. І там школи не закривають. Тут школа нормальна є. Чому ми маємо закривати школу? Діти вже привикли до вчителів, то хай собі вчуться. Це питання з Лучівської міської ради, бо після адміністративної реформи школи, освітні заклади є на балансі Золочівської міської ради. Ну, попереднє керівництво, ще коли був район, минулого року ми вчителі, педагогічні працівники, технічні працівники, ми отримували попередження про ймовірне вивільнення з посад. І цього року ми теж таке вивільнення, попередження про вивільнення ми отримали. Так, справді, в школі планується навчатися наступного навчального року 25 учнів. Згідно законодавства, це є норма, яка дозволяє школі існувати і проводити освітню діяльність. Але я знаю, що є дефіцит бюджету по зарплаті в Золочівської міської ради, тобто тим вчителям, які працюють в ОТГ, буде... Не хочу сказати, що буде затримка. Шукають дофінансування цієї статті зарплатної, щоб виплатити до кінця року їм заробітну плату у 2021 році. Сесія міської ради буде приймати рішення про не тільки по Тростянецькій школі, я знаю, там є цілий список таких шкіл, дошкільних закладів, пониження в ступені, зокрема. І хочу сказати, що школа в гарному стані. За останні 15 років дуже багато держава долучилася і металопластикові вікна за державні кошти встановлені по всій школі. Твердопаливний котел з 2010 року встановлений, школа є автономною, лічильник трьохфазний, є внутрішні туалети, внутрішнє водопостачання. Ну, все необхідне для життєдіяльності, організації освітнього процесу є в основному в школі. Так, є брак трошки методичної матеріалів, але є інтернет, мультимедійна наповнюваність. Хочеться оновлюватися, звичайно, ці техніка, але я розумію, що такий стан, що тут йде питання про саме існування школи. А скільки на сьогоднішній день навчається учнів та педагогічний склад? Сьогодні в школі є 11 працівників загалом, 7 вчителів педагогічного складу, одна
адміністративна одиниця, це посада директора, і 3 технічних працівники. От. А учнів? Учнів є на сьогоднішній момент 24. А скажіть, чи можна власними зусиллями, це ваша думка, разом з педагогічним складом, з працівниками школи, з батьками, відстояти все ж таки права на існування школи? Тут питання фінансів. Питання фінансів, я не вирішую питання фінансів. Вирішує питання фінансів відділ освіти і головний бухгалтер з Лучівської міської ради. Не ради, а міської ради, так. Тобто спроби десь якось боротися, відстояти школу ви не вбачаєте? Відстоювати можна, але остаточне рішення буде за депутатами сесії Золочівської міської ради. В країні закінчилася адміністративна реформа. Адміністративна реформа передбачає укрупнення районів і, відповідно, це тягне за собою зменшення мережі освітніх закладів. Тобто створення, здавалось би, кращих умов для навчання для дітей. Тростянець не є одинокий в цьому плані. У Львівській області планується близько 30 шкіл модернізувати, так би мовити. Та? І такі процеси відбувалися в всіх ОТГ, які рано чи пізно створювалися при початку цієї адміністративної реформи ще 5 років тому. Це все пережили, це болюче, але згодом це дає позитивний результат. Якби було 20 дітей, я розумію, але є 25 дітей. Можна добитися, щоб була школа. Ми ходили в міську раду, сказали, що але без громади рішення не можуть прийняти, так як є 25 дітей. Якщо Тростянець, повністю всі діти, 25 дітей перейде до Плугова, Лука і Тростянець, школярик буде їхати в Тростянець, буде брати наших дітей, Луку, і буде віз до Плугова. Ну, якщо вже на рахунок перспектив Тростянець закривається, то вже нехай тих пару кілометрів далі, але мені здається, що Золочів перспективніше. Є різні гуртки, є школи, чого школярик не може дати з Тростянця напряму до Золочева. І привезти дітей під любу школу. Перша, друга, третя, четверта, є 4 школи. Можуть зробити таке? Можна. Так нам Люба не дала навіть право вибору. Не дали? Нас поставили перед фактом в Плугів, а я не хочу Плугів. Ми хочемо там траси, якщо закриють школу, ми хочемо школа до дороги. Я, наприклад, не хочу школу. Я категорично проти Плугова. Золочів, тому я маю давати. Я маю право вибору. І мене ніхто не заставив в Плугів дати. Право має ще підкріплюватися можливостями. Я сподіваюся, що депутати Золочівської міської ради після ознайомлення з письмовим зверненням батьківської громади школи Тростянецької, після цього відеозвернення, вислухання пропозицій, можливостей, почнуть шукати фінансування для збереження Тростянецької школи. Отже, маю на це і я надію. З нашої школи дуже багато є і лікарів, які вчилися в тій школі, і педагоги, які нормальні люди, і вчилися в тій самій школі. То не означає там змінити місце, там чи Нове селище, чи Плуги, чи куди. З нашої школи є дуже багато розумних людей, які вийшли в люди, які чогось в житті добилися. І вчилися в тій самій школі. Та й в нас є хороші педагоги. Тим паче, зараз є дуже прекрасні педагоги. В нас хороші педагоги, в нас гарні вчителі є. Так. Саме легше школу закрити. Так. То дуже добре для них, бо вони не будуть фінансували її, вони не будуть нічого робили для того, щоб та школа існувала. Але ніхто не думає за дітей. Ніхто, бо діти дуже маленькі. І вони, ви знаєте, бо ви, може, маєте малі діти, ви знаєте, як вони хочуть мамів. І вони до 4-ї чи до 5-ї години вони будуть сиділи в школі і думали, як вони мають попасти додому. От тут дитина вийшла зі школи і пішла додому, чи мама прийшла і забрала. Туди мама ні до Плугова, ні на Новоселище, нікуди мама не поїде, бо вона, ну, нас не є такі, я так скажу, спроможні люди, щоб платити такі, щоб мати такі гроші, щоб возити дітей своїм коштом. Але є школа, мені та на мою думку, я не маю дітей, я просто є працівник тої школи. Внуки? Я маю внуки, так.
Я би хотіла, щоб та школа процвітала навіть, і якщо є навіть мало дітей. Завезе до Плугова дітей, автобус поломиться, потім чим з Плугова додому добираються. А скільки так було, що автобус не ходив? Привіз рано, маршрутка поломалася, школярик був, поломалося, діти всі куди школи не ходили. Тиждень батьки возили. Цілий тиждень батьки за свій кошт возять до школи дітей возять. Хто має машину? Зимо, та як? А хто не має? Та всі не мають. Та не йдуть, а з Лукими цілий тиждень возили. Бо школярик поломаний, забирай і заводить дітей до школи. То є тільки до Трощинця. А як поломиться школярик, нам треба до Плугова. Чим ми возили? Зима за кури. Зима за кури. То добре, дитина заїде до Плугова, там школярик поламався, дитина вже не має чим приїхати. Така маленька дитина, маршрутки в нас ходять тільки 3 рази на день. І вона навіть не розуміє, на яку маршрутку сісти. На любий автобус може сісти і поїхати. Куди? На вас ніхто не жаліється, про вас ніхто ні не говорить. Просто одне питання, кажу, підтримайте тих батьків, тих дітей підтримайте. Шановні батьки, я підтримую ваші прагнення. Я зацікавлений в цьому, щоб ця школа існувала. Я розумію норму закону 25 учнів, але я теж розумію, що фінансування немає для продовження цієї школи. І тому вся відповідальність лежить, або депутати будуть шукати фінансування для цієї школи, і питання, чи вони знайдуть. І коли це питання буде з'ясовано, якщо вони знайдуть фінансування для існування цієї школи, буде школа, норма закону 25 буде дотримана. Якщо не знайдуть, їхніх повноваженнях є призупинити діяльність, ліквідувати, вивільнити. Згідно закону, працівники мають бути забезпечені роботою працездатного віку, а кому не подобається пропозиція, в центрі зайнятості буде шукати собі інші вакантні посади по ОТГ або загалом на ринку праці. А до тої пори, де брали фінансування? Де? Ну де брали вони? Ще раз поясню. В країні відбулося 26 жовтня, відбулися вибори до місцевих органів територіальних громад. Це закінчення адміністративної реформи. До того фінансування було з Києва, з центру, субвенція київська, ця норма закону про 25 дітей, вона дотримувалася. Менше були школи, які дофінансовувалися з місцевого бюджету районної ради. Все, Золочівська районна рада за старим адміністративним поділом припинила своє існування. Я намагаюся вам розставити акценти і пояснити з права центр прийняття рішення, чому. Ну, тобто я йду вам на зустріч, я розумію, що ви губитеся, хочете лишити ту школу, але хапаєтеся за останню нитку. Центр повноважень є Золочівська міська рада. В міській раді ви обирали депутатів, міського голову. Їхнє завдання – утримувати цю школу. Питання, чи вони мають можливість, чи не мають. Там це питання фінансів. Ми батьки Трощинецької, ми батьки Трощинця і села Луки. Ми хочемо підняти питання щодо закриття школи. Наша школа в хорошому стані, в нас є 25 учнів. Згідно закону, де є 25 учнів, школи не повинні закриватися. Цього року винесло таке питання, що школу мають закривати. У нас дуже багато маленьких дітей. Далеко нам дітей треба довозити до Плугова чи Новоселище. Наприклад, якщо поломиться школярик, діти наші вже не мають куди добиратися. Наша школа в хорошому стані. У нас є сам вузол, у нас є інтернет, зроблені ремонти, в школі тепло, хороший колектив, хороші вчителі. Чому мають закривати школу? І діти не хочуть йти в другу школу, вони самі кажуть, що вони не хочуть десь в іншу школу йти. Ми не хочемо в іншу школу йти, бо тут добре, тут є ремонти, палят, хороші вчителі, добрі. Ми звертаємося до депутатів Золочівського району, щоб допомогли нам з цим питанням щодо школи.
щоб не закрили нашої школи. У бесіді з керівництвом відділу освіти мене інформують, що дуже високі витрати йдуть з бюджету на утримання, на навчання одного учня у таких малесеньких школах. Власне, близько десь 76 тисяч гривень в рік на одного учня. Я розумію, що це високі витрати, так, але ці діти повинні здобувати освіту і... Та вони мають право на освіту, зрештою. Вони мають право, так, звичайно, вони мають право, і вчителі мають право отримувати заробітну плату. І просив би депутатів Золотівської міської ради вишуковувати фінансування для, для збереження цієї школи і звернутися теж і до депутатів районної ради, щоб теж допомогли зберегти Тростянецьку загальноосвітню школу. Тут у нас навчаються учні початкових класів. Артур, Іванка, вони доїжджають шкільним автобусом «Школярик» до школи, їм цікаво навчатися. Ось по програмі «Нова українська школа» учні отримали нові парти і дидактичні матеріали. Простір є в класі, достатньо місця, опалення, освітлення. Нова підлога, до речі, теж ми мали такі проблеми. І оновили підлогу, це за кошти відділу освіти. Було зроблено два класи. Заходь, будь ласка, веди. Тут навчаються учні 6 класу, кабінет української мови і літератури. Найбільший клас в нашій школі – 5 учнів. Так, є класне керівництво, оплачується. Кожен учень сидить за окремою своєю партою. Це одна з вимог дотримання, карантинних вимог. Так. Нова дошка. Гарно, цікаво працюють, але лінуються переписувати завдання в зошит. Небагато. Ходіть далі. Кабінет трудового навчання. У нас звільнилася минулого року вчитель трудового навчання, основ здоров'я. Перейшла в Підлипецьку школу. З банального, елементарного питання. Тут не було дітей і не було кількості годин. В Підлипцях їй запропонували більшу кількість годин, і вчитель прийшла працювати туди. Але кабінет є, залишилися якісь матеріали. Діти тут і плетуть, ліплять, клеять, в'яжуть і малюють.